Другий день тренувального збору для підлеглих Угіса Крастенча розпочався з класичної розминки та вправ на розтягнення м'язів. Керманець збірної каже, після тривалої ігрової паузи підлеглі повинні повернути фізичну форму та налагодити колективну взаємодію. Офіційний календар виступів національної збірної зараз відсутній. Через карантинні обмеження важко прогнозувати подальшу роботу, каже головний тренер. Підготуватися до цього збору було непросто. Підготуватися до цього збору було непросто. Просто, адже ми не знаємо, що буде далі і як буде, але відчуття командного духу все одно ми повинні підтримувати. Потрібно працювати на майбутнє, рано чи пізно вся ця невизначеність має закінчитися і ми повинні працювати разом. Під прапори збірного тренерський штаб поряд із перевіреними виконавцями залучив кількох молодих гравців. В оновленому складі представники трьох провідних вітчизняних клубів – львівського «Баркому» «Кожани» та двох вінницьких колективів – МХП та «Серце Поділля». Решта волейболістів виступає у чемпіонатах Франції, Бельгії, Катару, Польщі, Болгарії, Естонії, Росії та Китаю. Це зараз гарна нагода підключити молодих гравців та подивитися, як вони себе почувають у компанії досвідчених волейболістів. Переглянути їхнє розуміння відповідальності. З ключових виконавців немає тільки Олега Плотницького, якому минулого понеділка зателефонували з Італії та викликали до розташування Перуджі. Наш капітан повинен пройти двотижневу обсервацію та готуватися до чемпіонату Італії, котрий стартує наприкінці серпня. Для 21-річного дебютанта збірної України Олексія Головня виклик до тренувального табору збірної не став несподіванкою. Протягом двох останніх сезонів волейболіст був у провідному клубі країни «Баркомі Кожани», де виконував роль зв'язкового. Я дуже радий, що мене запросили до команди. Я давно працюю разом із головним тренером збірної, тому два останніх сезони посилено готувався до виклику у збірну. Я насправді вражений і палацом спорту «Юність», і ставленням запоріжців до потреб збірної. Тут усе на високому рівні. Навіть не очікував такого побачити. Раніше виступав за «Локомотив» та вважав, що краща спортивна споруда в Україні знаходиться саме у Харкові. Тепер змінив свою думку щодо цього. Один із старожилів національної дружини Юрій Семенюк очікує отримати користь від тренувального збору. Центральний блокуючий, зріст якого становить 2 метри 10 сантиметрів, останнім часом грав у чемпіонаті Бельгії. Зараз повернувся на батьківщину та буде захищати кольори діючого чемпіона зі Львова. Ми всі скучили за роботою, звісно, і працюємо. Набираємо темпу, щоб нам в чемпіонаті було легше. І, ну, всім тяжко, звісно, тяжко. Там температура, але це робочий процес. Я думаю, нам цих два тижні дуже допоможуть, як в сезоні, так і для себе. Тренерський штаб національної збірної отримував запрошення провести товариські ігри проти збірних Польщі та Австрії, але через карантинні заходи був змушений відмовитись від пропозиції. Наступного разу планують скликати збірну у травні 2021 року. У Запоріжжі чоловіча волейбольна збірна перебуватиме до 31 липня. Валентин Пересипкін, Владислав Кіящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.